Людина зробила жахливий вибір, внаслідок якого загинуло двоє дівчат. І лише прощення здатне прокласти шлях до зцілення, коли навіть в присутності цієї людини тобі не болить. Євангеліє від Марка, 11 розділ. Ісус навчає, як треба чинити, якщо хтось робить нам зле. 25 вірш. І коли стоїте на молитві, то прощайте, киньте, оближте, відпустіть, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Зверніть увагу на цей принцип – кинути, облишити, відпустити. Непрощення паралізує, робить в'язним болю, поганих спогадів, жалю. Але у нас є вибір – вийти з цього полону. Ключем до цієї свободи є прощення. Пробачте людей, які завдали вам болю. Вибачте несправедливого начальника, друга, який зрадив. Пробачте кохану людину, яка розбила вам серце, недбайливого батька, брата чи сестру. Ви дарма отримали, дарма й давайте. Киньте, облиште, відпустіть. Одинадцятого травня 2002 року в двері постукали. Це була моя невістка. Ось перші слова, які зійшли з її вуст. Сталася аварія, Меган не вижила. Я прокинувся на задньому сидінні свого пікапу. Вони сказали, що візьмуть мене кров на аналіз. Я запитав, нащо, і почув, не треба вдавати, ніби ти не в курсі, що в тій машині загинули дві дівчини. Як я буду без неї? Як дихати? Як я зможу жити без своєї донечки? Що ж це буде за життя без неї? Моя кохана Меган, я сумую за тобою. Я дуже, дуже сумую за нею щодня. Результати аналізу крові показали, що я перевищив норму алкоголю. В 2,5 рази більше дозволеного. Моя перша реакція була, чому він залишився живий, а моя дочка померла? Чому дві невинні дівчини загинули, а він вижив? Перший раз я зіткнувся з родинами загиблих, коли мене привели до зали суду. Він не визнав себе винним. Я точно знала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Це була цілковито його провина. Він зробив вибір, який спричинив трагедію. Я була переповнена гнівом. Дивлячись на нього, я очікувала каяття, але не бачила навіть смутку. Я сиділа і не могла повірити. Навіть в залі суду він не усвідомлював своєї провини. Рене втратила доньку в жахливій трагедії. Батьки не повинні стикатися з таким болем. Як їй було жити далі? Я знала, що гіркота та гнів з'їдять мене живцем. Усвідомлюючи, що втрачаю себе як мати, як друг, як людина, якою мені призначено бути Богом, я зробила вибір. Воля, надана нам Богом, – це міць, яка дозволяє робити правильний вибір. Тож я вирішила, що не буду озлобленою, не буду його ненавидіти і не буду гніватись вічно, але впораюся з цим, бо вірою я спроможна. Я вирішила, що маю довіряти Богові попри все, що сталося, і це правильний вибір. Після 7-денного розгляду справи я слухаю вирок присяжних і чую, що вони визнали мене винним за 2 пунктами звинувачення в ненавмисному вбивстві. В один з перших днів у в'язниці капелан передав мені Біблію, яку надіслала мама. Я почав читати із книги «Буття». Мене здивували усі ці історії, бо вони стосувалися кожної ситуації, в яку я колись потрапляв. І моя душа знову почала наповнюватися надією. Я дивилася на Еріка під час вироку. Молодий хлопець зробив жахливий вибір. І в результаті тривале ув'язнення. Я очікував, що хтось в залі почне кричати, виливати на мене свою ненависть. Бо саме так я тоді ставився до себе. Коли мене душить горе, я тримаюся завдяки вірі в Бога. Еріку, я пробачаю тобі. Я, власне, пробачила ще рік тому. Прощення є невід'ємною складовою зцілення. Я не буду більше ненавидіти тебе чи твою родину і співчуваю всім, кого торкнулася ця жахлива подія. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Подаючи заяву про вплив на жертву, Рене зупинилася,
повернулася, подивилася на мене і сказала: «Еріку, я тебе пробачаю». Вона стала живим прикладом того, про що говорить Біблія. З того моменту я намагався зрозуміти, як вона могла це зробити, як їй вдалося мене пробачити. Бог дав нам наказ, повелів вибачати, не залишивши іншого вибору. Ісус не сказав: «Пробачайте, але якщо проти вас таке зроблять, то ви не повинні прощати». Прощення – це пробачати 70 разів по 7. Віра буде сильною саме настільки, наскільки сильні дії вона породжує. Коли вона сказала: «Я пробачаю тобі», я увірував в Ісуса Христа. Надзвичайне рішення Рене побачити Еріка було лише початком. Протягом наступних 5 років Ерік знайшов віру в Бога. Із в'язниці він налагодив стосунки з родиною Рене. І тоді Рене зробила ще більш неймовірне. Вона попросила суддю зменшити йому строк. Коли Ерік сказав, що бере на себе відповідальність, я і моя сім'я відчули, що 22 роки ув'язнення занадто довго для нього. Ми вирішили, що нам слід звернутися до судді з проханням пом'якшити вирок. Вони викликали нас на слухання у 2006 році. Сім'я Нейпір просила за мене. Вони написали лист до суддів. Я не заслуговував цього. Благодать – це незаслужене милосердя. Моє серце мало не вискочило. Я була дуже вдячна, що мої діти виявили співчуття до Еріка і теж пробачили його. А тоді суддя повернувся і сказав, що він ніколи такого не бачив за 20 років своєї практики. І продовжив: «Я вважаю, що це пом'якшувальний фактор, і я пом'якшую вам вирок, скорочую строк ув'язнення». Після пом'якшення вироку для Еріка, Рене вирішила розповісти світові про наслідки водіння в нетверезому стані і подала петицію, щоб Еріку дозволили подорожувати та виступати в аудиторіях середньої школи. Перший спільний виступ відбувся в школі, де навчалася Меган. Я молилася довго і постійно. На серці були одні й ті самі слова. «Господи Ісусе, будь ласка, прийди туди і будь поруч. Бо якщо ти з'явишся, мені не доведеться ні про що хвилюватися». І ось я зайшла у спортзал, опинилася перед учнями, і Бог був посеред нас. Коли я представила Еріка, вони були в шоці, бо зовсім не очікували такого розвитку подій. Мене вивели, і офіцер зняв з мене наручники, щоб я міг тримати мікрофон. У цей момент Рене підійшла до мене і не просто дала мені мікрофон, а ще й обійняла мене. Неймовірно було відчути любов людини, яку я так сильно образив, пережити прощення в дії. Вона не просто сказала, але й показала це зовні, для того, щоб усі побачили. Я відчула, що людям потрібно побачити, що я відверта, а прощення реальне. Людина здатна зробити жахливий вибір, внаслідок якого загинуло двоє дівчат. І тільки прощення прокладає шлях до зцілення, коли навіть в присутності цієї людини тобі не болить. У перші дні після аварії я не вірив, що колись подолаю те горе, яке спричинив 11 травня 2002 року. Подолання мого минулого – це оновлене життя в Ісусі Христі. Найголовніше – жити з любов'ю та прощенням в серці, щоб мати мир і радість, яких ми завжди прагнемо.